Итак, Виктор Розовый сегодняшний именинник. Искупайте его. Сладкие розовые, сладкому и розовому, сладкое и розовое от нас от всех. С днем рождения, Витя! Браво! А я розкажу вам один тост. Давайте. Про мудреця. Жив один мудрець, і він знав все. І одна дівчина, її також звали Надія, вирішила її обманути, його обманути, мудреця. І значить, зловила вона метелика і вирішила підійти до нього і запитати мудрецю, що метелик, живий чи мертвий. І якщо він скаже, що живий, то вона здусить коло долоні, і метелик помре. Якщо скаже мудрець, що мертвий, то вона відпустить метелика, і метелик полетить. І вона підходить до мудреця і каже: мудрецю, метелик живий чи мертвий? А мудрець каже: все в твоїх руках. Браво. Це з ним нарочити.